Всім привіт! У нас наступила зима, кучу гори сніга. Ну, це сніга я вже накидав, тут трохи почистив. А така у нас зима, сніжок кругом. Ну, у мене строїться гараж для машини, мені треба буржуйку, так як похолодало. Я вирішив зробити буржуйку з 200-літрової бочки. Зараз покажу, який в мене проект. Тут йолка, а кусочок йолочки упало. Зараз покажу бочку. Така от бочка на 200 літр. З неї я хочу зробити буржуйку для гаража. Але отак вона буде стояти, така буде буржуйка. Тут є в мене такі ленточні пили, якщо по-українськи стрічкові пили. Це вже металолом, їх викидати лише на металолом. Вони потріскані, вони свої відпилили вже. Я довго думав, що з них можна зробити, і нарешті я додумався. Нарубав я отаких кусочків, ну тут 40 см. Так виглядає ленточна пила. Це не обична бляха, це сталь, бистрорежуща сталь. Так, такий от метал. Я нарубав по 5 штучок і зварив ось такі пластини. Вариться хорошо, ну вони прогнуті такі, ну нічого страшного, навіть буде красиво, декоративно. 5 штук взяв, 5, по-моєму 5, по-моєму 5 штук, і сваркою так прихватив, через декілька сантиметрів. З цієї сторони так же само. І в нас вийшла дуже крепка шина. Можна сказати, пластина така крепка. Такі 4 штуки зробив. Це для чого це я зробив? Це будуть лапки для цієї буржуйки. Ну, ось так, наприклад. Такі лапки будуть приварити. Буду пробувати, думаю, що в мене вийде все. Далі, всередину треба, як воно називається, рушта, чи як воно правильно, ну, не знаю точно. Так же само можна довших нарубати, зварити. Ну і отак. Навіть плотніше можна виставити. Так би теж варіант, ну чуть-чуть вище. Думаю, теж непоганий варіант. Буду пробувати, буду це варити все. Хочу таку зробити буржуйку собі. Ну, буржуйка прилічна, це бочка на 200 літр. Так що тут є метр з чимось. Тут можна буде копчиків накидати, опілки якихось. І буде довго горіти. Ну, поки що все. До зустрічі, до нових відео.